19 січня святкується одне із найбільших християнських свят – Водохреще. Його ще називають Хрещення Господня або Богоявлення. Цього дня в храмах проходять святкові богослужіння та освячують воду. Освячення води відбувається не лише в церкві, але й на берегах річок, струмків, озер. Для цього ще напередодні прорубують ополонку в формі хреста. Після відправи священик занурює в ополонку хрест, таким чином освячуючи воду. Господь створив велике чудо для нас і цей світ, і всю природу, і воду, але створив мудро. Можливо, ви всі бачили, чи більшість з вас, фільм про воду, як розумно Господь її створив, що вона має пам'ять, реагує на людську мову, на слова, на благословіння і змінюється в кращу сторону, якщо людина говорить молитву. А людина створена, ви самі знаєте, на 70-80% із води. Тому, коли людина щось думає погане, тому що наносить вред, перш за все, своїй воді, своєму тілу і своєму здоров'ю, то перш за все будемо думати про інших добре, а тим більше говорити не слова якісь, які ранять душу і серце, а будемо говорити добрі слова, тоді Господь хай нас оберігає. Також на водоймах проходять водохресні купання. Занурення в ополонці символізує очищення від гріхів. Люди вірять, що вода на водохрещі набуває цілющих властивостей. Це вже у вас традиційно кожного року? Ні, занурення? Це перший рік так. Перший рік? Дебют, да. Дебют. І як вам взагалі? Добре. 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 З якою метою взагалі сьогодні на водохрещі занурюєтесь? Що очікуєте? Щоб свято на душі було, щоб все добре у всіх було. Я купаюсь вже більш 15 років. Саме головне була віра на душі і в серці, і щоб не боліть, і всі були здорові. Давай. Доброго дня. Кожного року занурюєтесь? Майже. Майже? Як цього разу? Які відчуття? Отлично. А з якою метою взагалі от занурюєтесь саме в такий день? Щоб почувствувати праздник. Закалка все-таки, для здоров'я. У нас традиція, вже років 15 купаємось разом. Хлопці декілька уїхали, але, як завжди, традиційно порушуємо. Де б не були, в Буковелі купалися. Де ми є, там і купаємось. Вже традиційно кожного року до свята Водохреща в парку Перемоги біля пішохідного мосту організоване місце для масового купання громадян. Тут чергують представники поліції, медичні працівники та рятувальники. Ми чергуємо вже з 8 години ранку, тому що люди приходять, купаються. Вже на даний час десь біля 10 людей прийшло. Ну, взагалі це поки ще мало. Основне буде сюди купання десь після 12-ї. Силами і засобами рятувальної служби вчора ми готували цю купель. От, практично ми робимо це щорічно. Тут на даний час є і рятувальники всі служби, абсолютно всі служби міста. Це і поліція, це і Яструб, це і медицина. І також наш медичний працівник рятувальної служби знаходиться тут. Тому я б запрошував би сюди безпосередньо всіх людей міста, тому що на даний час це саме безпечне місце. У цей день прийнято набирати воду з гарними думками, проявляти терпіння, допомагати ближнім та дякувати Богові за все, що маємо.